На ваш розгляд внесена низка законопроєктів щодо запровадження безвізового режиму для українських громадян. Я хотів би вас коротко проінформувати про ті заходи, які були зроблені урядом, парламентом і президентом для того, щоб українські громадяни отримали право безвізових поїздок до країн-членів Європейського Союзу. Було декілька речей, які потребували негайної реакції уряду і що нам вдалося зробити. В першу чергу нагадаю, що у нас стояло питання щодо видачі біометричних паспортів. І нам вдалося з минулого року придбати відповідне обладнання, налаштувати його, навчити людей. І в цьому році вже видано більше 660 тисяч біометричних паспортів для громадян України. Друге питання, що було зроблено, це ми накінець-то підключились до системи Інтерполу. Тепер 39 пунктів пропуску мають безпосередній зв'язок з системою Інтерполу, і будь-яка особа, яка занесена до Інтерполу, негайно повідомляється в центральний офіс і затримується українськими правоохоронними органами. Третє, завдяки зусиллям парламента було прийнято низку антикорупційних законів. Це, в першу чергу, закон про створення Національного антикорупційного бюро, і позавчора вже розпочатий конкурс на призначення антикорупційного прокурора, що є ключовою передумовою для того, щоб Україна як отримала безвізовий режим, так і отримувала фінансову допомогу від наших західних партнерів. Також був прийнятий закон про Національне антикорупційне агентство. Хотів би нагадати, що ми разом з громадянським суспільством і нашими партнерами з Європейського Союзу, як уряд, повністю змінили склад Національного антикорупційного агентства, конкурсної комісії по вибору керівництва Національного антикорупційного агентства. І також це агентство, яке виконує превентивну функцію і перевіряє діяльність державних чиновників, їхні декларації, почне працювати. Протягом останніх декількох місяців Україну відвідало 8 місій Європейського Союзу по 4 напрямкам. В принципі, по всім питанням зазначений суттєвий прогрес. Але для того, щоб Україна і громадяни України за нашими новими біометричними паспортами отримали право безвізових поїздок до країн-членів Європейського Союзу, нам треба прийняти пакет законодавства, який знаходиться на вашому розгляді. В першу чергу, звичайно, мова йде про боротьбу з корупцією. І ті дискусії, які точаться в парламенті щодо антикорупційного пакету, треба, звичайно, продовжити, але ці закони необхідно прийняти. Ці закони розроблялися урядом і окремими членами парламенту за участі і безпосередніх рекомендацій, як ОЕСІДІ, так і Європейського Союзу. Без цих законів безвізовий режим отримати неможливо. Ви повинні усвідомлювати, що зараз в Європейському Союзі доволі складна ситуація з міграцією. Російська військова операція в Сирії і сотні тисяч мігрантів, які хлинули до Європейського Союзу, не додають політичної впевненості в тому, що всі політичні сили в Європейському Союзі будуть одностайно виступати за запровадження безвізового режиму для України. Саме тому наше спільне завдання з вами – це провести всі закони, завершити всі технічні процедури і не дати жодного шансу звинуватити Україну в тому, що ми не виконали ту чи іншу технічну процедуру, чи той чи інший критерій, який є передумовою для запровадження безвізового режиму. Саме тому, шановні народні депутати України, до вас є велике прохання, до всіх тих, хто дійсно хочуть, щоб українські громадяни почували себе вільними в великій об'єднаній Європі, проголосувати і прийняти необхідний пакет законодавства і дати можливість громадянам України почути себе дійсно частиною Європейського Союзу і великої об'єднаної Європи.